Вибух. День розпочався о 5-й ранку. Почалася війна. Саме так лейтенант Кирило Дубровський згадує 24 лютого, коли життя розділилося на до та після. Не було страху чи сумніву, було лише бажання вигнати ворога з рідної землі, зі свого дому. 24 лютого почалися масовані обстріли артилерії, мінометний вогонь, вогонь з танків. Ми зрозуміли, що вже починається повномасштабна війна, тому що до цього була інформація, що Російська Федерація планує прорив як в нашому напрямку, так і в напрямку інших сил. Рано зранку ми прокидаємося від того, що по нам прилітають 20-ті снаряди. В принципі, все було добре, тобто особовий склад відреагував на ситуацію максимально адекватно. Всі були готові до того, що противник буде наступати, всі зайняли позиції. Спочатку відбували наступ, але сили противника набагато переважали наші. 28 лютого на календарі. Кирило разом з побратимами опинився в Маріуполі. Про ті дні розповідає детально, ніби це було вчора. 3 години на відпочинок і далі на позиції, розповідає Кирило. Проблеми, з якими ми зіштовхнулися, дуже багато речей були спалені на позиціях, тобто було мінімум речей з собою, теплого одягу не було, а весна, березень був особливо холодний, і це була дуже велика проблема. Поступово продукти почали закінчуватись, і нам допомагали власники супермаркетів, які знаходилися на території Маріуполя, але всі супермаркети успішно бомбилися російськими винищувачами, тому так. Їжа дуже швидко закінчилася. Потім нас перекинули ближче до середини березня на іншу позицію, на найпередовішу позицію, північнішу позицію міста Маріуполя, де вже були тісні контакти з противником, були піхотні бої, були бої з технікою, ми постійно зіштовхувалися з диверсійно-розвідувальними групами противника. Тобто щось відбувалося постійно, по нам постійно гатили. Постійні бої, обстріли та щохвилинна загроза життю. Саме такими були будні юнака. 13 квітня стало для Кирила пам'ятним днем. Пішки, разом з 4 побратимами, вони проривалися у тил противника. Не боячись ані смерті, ані ворога. Вони йшли вночі, а спали вдень. І так 4 доби, допоки впритул не підійшли до ворога. Зав'язався бій з противником, дуже важко було зорієнтуватися, звідки противник веде вогонь, тому що вони використовували прилади безшумної стрільби. 2 хлопців, які зі мною йшли першими, вони одразу загинули від отриманих поранень. Я вчасно встиг впасти на землю, через це, певно, вижив. Але отримав поранення спочатку спини, куля залетіла під бронежилет, а потім, коли вже підіймав трошки вище голову, щоб розгледіти, де саме противник, отримав дотичне кульове поранення обличчя. Вижив. 1. Далі полон. Хлопці подивилися мої поранення, надали першу домедичну допомогу. Сказали, щоб я не хвилювався, зі мною все буде нормально, вони передадуть мене до медичного закладу. Ніхто мене не буде бити, там, відрізати якісь частини тіла. Тобто все буде нормально. Вони мені пообіцяли, вони гарантували, що все буде нормально. Головне, щоб я себе поводив нормально. Це були кадрові військовослужбовці Збройних сил Російської Федерації, якісь там спецназ. Потім Кирило опинився в ДНР, де юнак перебував у відділенні слідчого ізолятору. Кімнату, що була розрахована на 5 осіб, довелося ділити 20-тьом. Ставлення військових ДНР трошки відрізняється від ставлення військовослужбовців Російської Федерації. Коли ми зіштовхувалися з бойовими хлопцями, ставлення було більш-менш, ну, типу, лояльне, але все одно відчувалося, що типу, ставлення негативне. Коли ми зіштовхувалися з тими, хто там якісь батальйони охорони, там, от як наша військова командатура, тобто ті, які до війни якось ставлення не мають, в них максимальне було ставлення, вони намагалися нас залякати, сказати, що от ми не повернемося в Україну, ми там нікому не потрібні, що нам тут кінець в Донецьку, нас посадять в тюрму років так на 10 мінімум. І
ну, це було смішно, насправді. Типу, всі розуміли, що це все бредні, типу, і те, що вони собі вигадали, все одно ними всіми керує Російська Федерація, так як Російська Федерація скаже, так і буде. Опісля військовополонених перевели у будівлю колишнього санаторію, куди вже згодом привезуть воїнів з Азовсталі. Коли вже хлопці з Азовсталі повиходили і коли їх теж взяли в полон, вони теж приїжджали в ту лікарню. Там хлопці, звісно, дуже важкі були. Там з переломаними руками, з контузією, чотирма контузіями хлопець був, в якого барабанні перетинки просто. Він на одне ухо взагалі не чує, на інше в нього мінус 70% слуху. І от допомога взагалі ніяка не надавалася. Типу, ми просили 3 тижні, щоб лор прийшов до нього, подивився. Ніхто так і не прийшов. Перша можливість зв'язатися з рідними випала не одразу. Після умовлянь місцевих військових вдалося здійснити один дзвінок. І в телефоні пролунав голос мами. Коли не було зв'язку, це було дуже важко, але ми додзвонилися до гарячої лінії морської піхоти і нам повідомили, що він потрапив в полон, що він поранений. Ввечері нам він подзвонив, це був дуже довгожданий дзвіночок. Він на позитиві, він завжди на позитиві, слава Богу. Все добре, все хорошо, він ніколи не казав, що в нього щось болить, щось безпокоїть. Тільки зараз я багато речей почула і дізналася, що пережили, це тільки Богу звісно. Просто молилися і чекали, але знали, що все буде добре. Ми знали, що він сильний, ми знали, що якщо тільки в нього буде можливість, він знайде, як перезвонити або написати. І тут пані Ксенія отримала хорошу звістку, що її сина обміняють. Повернуть на батьківщину цілим та неушкодженим. І в мене задзвонив телефон, і я великими літерами було написано СБУ. Я вже знала, чому вони дзвонять. І я чекала цього дзвінка і знала, що в цей день був великий обмін, що 144 людини, хлопця обміняли. Я вже чекала цей день і я знала, що його обміняють обов'язково. Дуже багато людей, наших знайомих, нам допомагало в обміні. Вони робили все, що можливо і неможливо, мабуть. Я дуже їм благодарна. Найважче на війні було працювати з людьми, каже Кирило. Головним було тримати командний дух. І от найважче – це працювати з людьми, особливо на війні. Коли тобі кожен розказує, які в нього проблеми, і ти маєш сказати такі слова, щоб хлопці ще трималися. І вже коли ми знали, що допомоги не буде, деблокада не буде Маріуполя, оце було найважче не для мене, а пояснювати хлопцям, що все буде окей. Я себе завжди мотивував, я себе завжди тримав в нормальному настрої, я постійно дивився на горизонт. Там постійно були якісь вибухи, було видно, що десь там йдуть бої. Я розумів, що це, скоріш за все, по нам гасять. Типу, ракети летять, і це вспишки від того, що в нас ракети летять. Але я хлопцям казав, хлопці, це там бої, це Україна вже йде до нас. Жахи, які довелося побачити на власні очі, досі згадуються як страшний сон. Сон, який ніколи не забудеться і завжди буде боліти. І він каже, типу, я розстріляю зараз радіостанцію і самознищуся. І він каже в радіостанцію «Слава Україні», розстрілює радіостанцію, видьоргує чеку з гранати і просто підриває себе на гранаті. Були ситуації, коли росіяни мирних жителів просто розстрілювали. Вони йшли по дорозі і вони їх так з танка просто гасили. Ну, хлопці бачили. Історія Кирила з хорошим кінцем. Одна з тисячі ще не почутих. Історія воїна та гідного сина своєї батьківщини. За 3 місяці полону він не здався, не змінив ані позиції, ані поглядів. Зараз уже старший лейтенант удома. Планує навчати мобілізованих військовослужбовців, що поїдуть захищати нашу батьківщину на фронт. Передавати свій здобутий досвід під час активних бойових дій. Проте зараз головне завдання – відновитися та лікуватися.
лікуватися. Адже нам ще потрібні такі воїни, аби боронити нашу країну як на фронті, так і в тилу, аж до самої перемоги.